Дефіцит, черги, олів'є, морозиво по 5 копійок, общепіт, голодомор. Що ще спадає вам на думку, коли ми говоримо про їжу в Радянському Союзі? Тоталітарний режим контролює людей навіть через їжу, і це не перебільшення. Харчові травми є навіть у тих, хто не застав Радянський Союз. Вітаю! З вами Олеся Котубей-Геруцька, і це 7-й випуск проєкту «На Суспільне культура. Прощавай імперії». У 10 випусках блогу ми говоримо про знищення Росії всередині себе, а це відео присвячене культурі харчування. Що і як їли в Радянському Союзі, чому цього соромилися, і як так вийшло, що в Україні буквально до позаминулого року були заборонені спеції. Про їжу в пізньому Радянському Союзі моя мама згадувала таке: постійні черги, порожні полиці, а в студентстві голод і щодня одні макарони з майонезом. Одного разу її подруга навіть готувала коров'яче вим'я, тому що це було єдине м'ясо, яке вони знайшли на порожніх прилавках. Вим'я ніхто їсти не став, і мама розповідала, що якби не передачки з консервацією від батьків, то вижити було б неможливо. Наші бабусі збирають крихти хліба, щоб вони не пропали. Вони не питають, як у нас справи, чи що там на роботі. Вони питають, чи ти поїла. Чимало вже дорослих дітей згадають години над манною кашею, яку обов'язково треба було доїсти. Чому? Всі ми знаємо і радянські прислів'я, і приказки про їжу. «Когда я ем, я глухий нєм», або ще краще «закрий рот і їж». Також у нас харчами не перебирають. Про коріння цих установок поговоримо пізніше, а зараз до фактів. То якою ж була культура споживання їжі в Радянському Союзі, наслідком якої стало це все? Дослідниця гастрономічної культури Олена Брайченко розповідає про общепіт – радянське явище, яке виникло разом із курсом на колективізацію і індустріалізацію. Якщо простежити всі 70 років існування Радянського Союзу, можна дійсно побачити, що їжа була також інструментом впливу і втручання держави в особисте життя. Для тих, хто вважалися кращими працівниками, виконували більшу норму, для них стіл міг бути зі скатертиною. Або їм давали виделку та ложку, або їхнє меню було трішки кращим. Те ж саме стосується і карткової системи у 20-х роках. В залежності від того, чи ти вважався трудовим елементом, чи нетрудовим, а під нетрудовий потрапило дуже багато інтелігенції, там письменників, пенсіонерів, людей, які там не могли працювати, то вони не мали цих карток. І таким чином держава могла регулювати фактично там вашу поведінку і лояльність. Коли комуністи у 1921 році запровадили нову економічну політику, для гастрономії це означало, що ми самі все вирощуємо і нічого не привозимо. Шеф-кухар Євген Клопотенко розповідає, що у цей період доступ радянської людини до продуктів став надзвичайно обмеженим. Її продуктовий кошик складав всього 12 вітчизняних продуктів. Ти нічого більше не мав. Це приблизно як в Північній Кореї зараз. Уявіть, що зараз ми живемо, ми їмо, у нас розвивається світ, ми записуємо інтерв'ю, багато різних речей відбувається з точки зору там, торгівлі, а в Північній Кореї люди, скоріш за все, їдять от 12 там, чи 15 видів продуктів, і є люди, які, мабуть, в Північній Кореї ніколи не їли лосось і не чули, що це таке. І коли тільки двері відкриються, люди Північної Кореї з'їдуть з розуму. Так само, власне, було в Радянському Союзі. Зараз в Україні десь 21-23 основних види продуктів, які є споживчим кошиком, але це означає, що ти можеш купити ще безліч всього, але в основному люди десь їдять 20, тобто 2 рази більше. А раніше в тебе оці продукти були і більше нічого, власне, не було. Що ж таке взагалі радянська кухня? Тут показовими є кулінарні книги Радянського Союзу. Найвідоміша «Книга о вкусной і здоровій пищі» була написана спеціально за держзамовленням, адже дореволюційні рецепти, на думку партії, були надто буржуазними. Тож була створена кулінарна агітка з радісного і щасливого життя всіх народів і соціалістичного достатку. Це цитата зі вступу. За словами історикині Олени Стяжкіної, ця книга була енциклопедією з того, чого не існує. Це казка з картинками, рецептами, з салатом олів'є, який треба готувати з раковою шийкою. Це якісь блюда, назв, яких вже ніхто не пам'ятає, яких навіть не готують в ресторанах, хоча іноді готують, звісно, на кремлівський стіл то готують.
це вази з фруктами, яких ніхто ніколи не бачив. Це прекрасні пляшки з винами, які ніхто ніколи не пив. Тобто, в принципі, ідея цієї книги полягала в тому, щоб дивитися і наїдатись, якщо хтось міг би їсти візуально. Ну, ще можна було пишатися. В принципі, теж непогано. Цю книгу перевидавали близько 13 разів, а перше видання містило цитати Сталіна. Щоправда, описане в книзі не відповідало справжньому життю та було хіба мрією простого совєтського чоловіка. Про це говорить і редакторка розділу «Їжа» на Суспільне культура Олександра Поворозник. Її написання здається якоюсь жорстокою іронією через те, що коли ти читаєш книжку радянських часів, яка розпочинається з оповіді про те, скільки посуду повинно бути в радянської людини, і там і супниці, і бокали для шампанського, і якісь виделки для риби, і виделки для устриць, і ти згадуєш історії своїх власних бабусів, дідусів і прабабусів про те, яким було це життя насправді, то хочеться цю книжку просто спалити. Дослідниця української кухні Маріанна Душар, відома також як пані Стефа, говорить, що ці кулінарні книги буквально конструювали нову ідентичність для радянського суспільства. Радянська кухня, за її словами, стояла на 3 китах – запозичення або крадіжки, денаціоналізація та уніфікація. Важливим моментом стала поїздка наркома Анастаса Мікояна до США. В СРСР з'явилося дуже багато новинок кулінарії, як через офіційні закупівлі, так і через промислове шпигунство. Усе те, що потім радянська людина буде вважати немислимим досягненням радянської промисловості, було привезено Мікояном зі Штатів. Почало налагоджуватися виробництво типових американських продуктів. Наприклад, кукурудзяні пластівці, консерви в бляшанках, найсмачніше в світі морозиво – це все запозичене зі Штатів. Після цієї поїздки в СССР з'явилися сосиски, томатний сік, згущик, консервований зелений горошок, який став потім одним з найбажаніших дефіцитних продуктів в районі Нового року, і навколо якого, власне, і закрутилася ця вся історія з олів'є, скажімо. Американський досвід переносили на радянський ґрунт, і, як на мене, це був частково такий типовий каргокульт, бо в виданнях того часу, в газетах, в журналах типу «Радянська жінка» з'являлися поради типу «Плануючи меню сніданку, варто згадати хороший американський звичай подавати різні фрукти». Тобто вони буквально реферували до американського досвіду і пізніше, звичайно, від цього відмовилися, це почали переформульовувати, бо США стали ідеологічним супротивником. До речі, і майонез, який став ледь не головним атрибутом радянської кухні, не був її винаходом. Його також привіз Мікоян. Майонез – це французький соус, базовий, один із 5 базових французьких соусів. Це абсолютно там є майонез, голландез, бешамель. Він вирішив чомусь привезти один. Один і хватить. Таким чином, із 12 продуктів у нас з'явився ще один – це майонез. 13. І тут стала, це той момент, коли вечірка стала прям прекрасною. Бо все, що було раніше, тепер можна було заправляти майонезом, і це було щастя. Саме тоді з'являються і всі ці салати, додають майонез, то такий вау, все тепер додаєш майонез. І те, що, мабуть, ще 20 років тому мої друзі додавали до супів майонез замість сметани. Це була така вечірка, або хліб з майонезом поїсти. Це ж було як, це ж база. І це ми зараз просто згадуємо, типу, фу, можливо, до спів хтось так і їсть, але це ж жах. Але чому це жах? Бо це була культура. Вона була культура з того, що ти той майонез додавав як єдину спецію. До речі, а чому як єдину спецію? О, це дуже цікавий момент. Бо спеції були заборонені. Ба більше, Євген розповідає, що спеції були заборонені навіть в Україні донедавна. До 1 січня 2022 року спеції в Україні були заборонені на державному рівні. Це означає, що ти міг вдома використовувати, це приватне використання, ти міг їх продавати в магазинах, ти міг їх використовувати в ресторанах, де хочеш. Але у всіх державних установах спеції були заборонені. До сих пір в мене є підозра, що у всіх закладах державних заборонені спеції. Я разом з першою леді і величезною командою, ми домоглися того, що на державному рівні змінили цю постанову, і лише з 1 січня 2022 року ми можемо використовувати спеції в школах, дитсадках і загалом. І тому уявіть, що це була програма державна. Це прям, якщо в Україні були спеції заборонені, то про що говорити, що було в Радянському Союзі? Їжа була прісна, вона була несмачна. Який взагалі сенс забороняти спеції?
Напевно, ви вже здогадуєтесь. Це про смак, творчість і усе, що робить людину вільною. Я вчора сидів, я там перебирав вдома, в мене 100 спецій, я їх викинув, штук 40, не моє, щось я не використовував. І це творчість. Це так само, як мистецтво, література. Це придушувалося. Якби в їжі у нас була б карі, у нас була б куркума, у нас була б орегано. Вау, у нас б пюре було б з карі, всі такі, вау, це творчість. Там у нас було б набагато більше цих фарб, смаків, і люди б хотіли відчувати життя. А так, коли їх мало, ти, в принципі, отак і живеш. І тому це одна історія зі спеціями, бо ти, якщо ти стаєш креативним, ти можеш робити революцію. Їжа, вона ще й, окрім того, що це, звичайно, дуже важлива життєва насолода, і це дуже важливий інструмент комунікації між людьми. Вона ще й відображає наші якісь унікальні особистості як людей. У кожної людини є смаки, власні антипатії, якісь дивні поєднання, які нам подобаються. В радянської людини цього всього не було. Від неї це все просто забрали через те, що радянська людина мала їсти те, що дадуть. Жити треба було не заради задоволення, а жити було треба для побудови соціалізму, а потім комунізму. Також забирали цю індивідуальність. Через те, що винтик системи не повинен бути індивідуальним. Він повинен їсти манку, він повинен їсти відбивнушку, він повинен пити компот і йти на зміну. Окрім цього, навколо їжі створювався ореол, начебто це дуже приватна справа. Наче їсти – це ледь не соромно. І це те, що має відбуватися за зачиненими дверима. Якщо ви там згадаєте радянські кінострічки, то побачите, як з допомогою їжі можна було зображувати там різних героїв. І найчастіше та людина, яка, знаєте, так застелила газетку, нарубала якийсь шматок чогось там, швиденько з'їла, не перебираючи. Це ключовий, мені здається, одне слово, яким би я б характеризувала тренд на гастрономічну культуру в радянську добу. Не перебирати, їсти те, що тобі дають, і з відкиданням певної там естетики, насолоди або можливості за спільною трапезою комунікувати. І тому в пізньорадянський час це породило таку практику, яка частково досі зберігається в нашій культурі, коли ключовим показником застілля або там таким уявним ідеальним образом святкового столу є кількість їжі, а не її там, наприклад, якість чи усвідомлене споживання, комбінація смаків. Їжа в Радянському Союзі мала властивість функцій і взагалі не сприймалася як задоволення. Щодо чуттєвих людських насолод можна згадати відому фразу «В СРСР сексу не було». Справді, приватне життя було стигматизованим, бо все мало бути общим, відкритим на показ і взагалі мала створюватися ілюзія щасливого суспільства. В Радянському Союзі їжа була насамперед паливом. Вся радянська кухня – це насамперед їжа їдалень. Це їжа оцих робітничого класу, максимально дешева, з великою кількістю вуглеводів, які дають багато енергії, не було нічого надмірного через те, що будь-яка надмірність, вона асоціювалася, звичайно, що з якоюсь буржуазністю. Тут ти їси котлети з соусом, а завтра вже продаєш батьківщину. Ба більше, унікальним новоязом Радянського Союзу було гаряче, а також перше, друге, третє. Тобто неважливо, що їсти. Я не обираю страву, яка мені до смаку. Я можу навіть не знати, про який асортимент страв ми говоримо. Я замовляю просто що-небудь поїсти, адже гаряче сирим не буває. Будь-які прояви вишуканих смаків асоціювалися з попереднім режимом, з манірністю і буржуазністю. «Єш ананаси і рябчиков жуй, день твой последній, приходить буржуй». Чомусь Маяковський згадав саме їжу для опису поганого буржуя. Ще однією причиною табуйованості теми їжі був дефіцит. Коли у когось було більше харчів, це могло викликати питання, підозри у куркульстві і ненависть. Правда, такі питання практично не виникали до правлячої верхівки і наближених до неї. Про те, як та чим годували диктаторів у Кремлі, можна прочитати у книзі Вітольда Шабловського «Кухня терору» або «Як збудувати імперію ножем, ополоником і виделкою». І як забути слова мами чи бабусі «не чіпай, це на свято» або «це для гостей». А щодо гостин, дехто спеціально їв удома, щоб не їсти багато в гостях і не показати, що ти, мовляв, з голодного краю.
Самі ж господарі намагалися виставити на стіл якомога більше різного, щоб показати свій статус. Дефіцит також був потужним елементом контролю. Чим бідніше і голодніше населення, тим легше ним керувати. Бувало таке, що влада навіть страйки заминала тим, що викидала на полиці дефіцитний товар. Люди бігли ставати за ним у чергу, бо прогодувати сім'ю – це найважливіша справа. Євген Клопотенко наводить схожий приклад. В уяві пролетаря дефіцитні продукти були щастям, яке нібито давала радянська влада. Якщо у людини забрати з зарплати 1000 гривень, потім повернути 500, людина буде щаслива. Це називається емоційні качелі. Так само відбувалося там. Тебе немає нічого, тобі дають що-небудь, ти такий «Угу, Сталін найкращий, дякую, Сталін, я люблю тебе». А що, як я скажу вам, що ці паттерни досі лишаються у нас із вами? Звісно, ми не дякуємо Сталіну, але поговоримо про червону ікру. Я приходжу в магазин, є магазин, дискаунтер називається. Там все найдешевше, що можна тільки купити. Єдиний продукт найдорожчий в цьому магазині – це ікра. І її купують. Бо коли ти купуєш ікру, ти наче не смак купуєш, ти наче купуєш багатство. Якщо так чесно, якщо закрити очі, смак жиру, якісь жирно-соляні кругляшки в тебе в роті. Але для тебе це ні. От уявіть всі. Столова ложка, ти береш червону ікру і їси. Тобі пофіг на смак, ти просто «Я багатий». Оце мене життя вдалося. Я зараз вам розповідаю, а я проживаю те ж саме. Я купив ту банку ікри, я взяв хліб і отак туди заліз, і отак з'їв. А навіщо? Я міг додати трошки туди, щоб це був смак якийсь жирно-кислий. Ні, я хотів хлібом отак ту банку вимазати. Я багатий. Я багатий. І для мене це насправді шок. А як Радянський Союз впливав на кухні окупованих ним народів – вірменську, грузинську, литовську та, врешті, українську? З цих національних кухонь вибиралися найцікавіші страви, такі собі потенційні хіти. Вони спрощувалися і адаптовувалися до спільних радянських стандартів і приготування у столовках всього Союзу. Саме тому борщ у світі ще донедавна сприймався як радянська, а пізніше російська страва. Така сама історія з біляшами, супом харчо, шашликами, пельменями. Вони ставали символами радянської кухні і ніби як загальнонаціональними, хоча насправді кожна з цих страв – це кухня поневоленого народу. Саме так дуже багато страв втратили свою національність. Радянська кухня, вона насправді виконувала дуже багато ролей, і всі вони були доволі зловісні. Ось ми бачимо, що з одного боку в радянських їдальнях їжа була доволі мультиетнічного походження. Тобто були якісь супи харчо, були якісь вареники, були якісь дируни. Цікаво, до речі, що якихось традиційно російських страв, очевидно, російська кухня настільки неприємна, що навіть в радянських їдальнях вона не особливо прижилася. Але загалом ось це меню їдальні, воно створювало ілюзію мультиетнічності, мультикультуральності, якогось цього взаємного обміну культурним досвідом. Але насправді ці всі рецепти, вони не були автентичними, вони були максимально усередненими, розбавленими. Навіть суп харчо в радянських їдальнях він не був гострим, звичайно, через те, що це все було розраховано на русского чоловіка і його смаки. А страви цих національних всіх меншин, вони були такими причесаними. А що ж відбулося з українською кухнею? Зараз дослідники докладають багато зусиль для того, аби перевідкрити її, звільнити від нашарувань Союзу. Українців з усією їхньою культурою загнали в дозволену рамку шароварщини, такого собі недолугого хохла, говорить Маріанна Душар. Що може їсти оця радянська креатура? Сало, вареники, горілка, борщ, так? Тобто все дуже спрощувалося. Таким чином формувався образ української кухні, як кухні сільської, жирної, якої треба наїстися, такої доволі простої. Ну і, в принципі, нічого такого цікавого, чим би можна було здивувати людей. Проте, насправді, в цей час абсолютно не вивчалася, не зверталося уваги ні на міську кухню, тому що, знову ж таки, дуже часто саме міська кулінарна культура була політично неблагонадійною. Так? І не кажучи вже про культуру культуру харчування вишукано вищих класів, яких було фізично знищено після приходу совєтів.
Відповідно, ми зараз відкриваємо і міську українську кухню, яка має неймовірно цікаві техніки, рецепти, продукти. У розмові про їжу не можна оминути тему голодоморів. Ці злочини радянської влади дуже сильно вплинули на українців. Культ їжі, бажання всіх нагодувати, нарікання на нездорову худорлявість, страх голоду і, як наслідок, купа запасів на чорний день, звичка їсти те, що дають, і не перебирати. Зараз наших західних однолітків дивує те, що батьки питають уже дорослих нас, чи ти поїв. Тобто, не як у тебе справи, або які новини, а про те, що кожна доросла людина робить обов'язково і майже на автоматі – їсть. Але такою є турбота покоління людей, яке виросло в Радянському Союзі. Маріанна Душар говорить, що голодомори були актами приниження нації. І це найгірше приниження – забрати в людини їжу. Це були настільки нелюдські дії, що наша історична пам'ять не могла не відгукнутися на це. Якщо ви колись їздили до бабусь або прабабусь, ви могли бачити, що літні люди не викидають хліб. У декого може лежати навіть 5 засушених буханок. Також обов'язкове правило – збирати і з'їдати крихти зі столу. Це сакралізація їжі. Для нашої культури шанобливе ставлення до хлібів і різноманітність різних обрядових хлібів – це так дуже в традиції. Але вона ще більше викристалізувалася і, власне, важливість хліба, оце сакральне його значення, воно так дуже загострилося. Навіть в нашій родині не можна було допустити, щоб хліб там впав, його треба було підняти, поцілувати. Тобто це цілий ритуал, і я просто знаю, що в мене це на настільки інстинктивному рівні досі працює, що я просто себе, це є частина моєї культури, я не уявляю себе без цих ритуалів. Я пам'ятаю, нам в школі розповідали про те, що хліб можна зберегти, якщо він засушений, його не треба викидати, а його можна поставити на водяну баню, і він знов стане м'яким. І я думаю, зараз вже, що це за цінні знання там для третьокласника? Це все знання, які нам приходять не від хорошого життя. Може навіть здаватися, що ці якісь травми подолані і усвідомлені, поки ти, не бачиш, як твоя власна дитина розкидається їжею, і ти відчуваєш просто фізичний біль в цей момент. Ти навіть це можеш спочатку не асоціювати з травмами попередніх поколінь, але зрештою ти не можеш це сприймати інакше через те, що банально зараз у нас все ще продовжується війна з ворогом, який нас морив голодом. І вже ми бачимо і зараз, як Росія намагається забирати наше зерно, палити наші поля. Наше ставлення до хлібу подекуди насправді фетишистське. Мені дуже важко викинути навіть абсолютно зіпсований хліб. Кожен раз це внутрішній діалог з якимись компромісами, типу винести і поставити біля смітника. Хоча раціонально я розумію, що на нього навряд чи хтось покуситься. Є й більш неочевидні наслідки. Голодомори вплинули на те, що ми любимо або не любимо їсти. Голодомор вплинув також на певні смакові преференції, скажімо, нелюбов до зелені. Зелень була вимушеним харчем в важкі часи. І це просто зараз відкидається як кроляче їдло. Про кроляче їдло це надзвичайно точно. Згадайте, серед старшого покоління є оце розуміння, що для того, щоб нормально поїсти, має бути обов'язково котлета або якесь м'ясо. Чи замовить ваш тато у ресторані салат? Упередження до рослинної їжі відстежує на практиці і Євген Клопотенко. У себе в ресторані він використовує різні рослини і часто не ті, які ми звикли бачити у себе на столі. Він говорить, у світі, коли ти подаєш ферментований портулак або квіти липи у фритюрі, тобі дають 3 зірки Мішлен. В Україні ж реакція дещо інша. Я розповідаю про це така страва, це така всі вау, клас. Кажу, а це портулак, поїжте. Люди такі, і в них немає реакції. В мене така була вечеря, в якій я 10 трав різних заквасив. І жодна людина не кайфунула. Не сказала вау. Не сказала фу, а їла і мовчала. Всі рослини і травини, які є їстівними, вони для нас є на рівні ДНК. Їх їсти нема такого, що не можна. Але є щось, що точно ти не радуєшся, коли це відчуваєш. Ти ніколи про той портулак не чув, але ти коли їси, він такий, в тебе щось
якась пам'ять включається. Коли я провів це на величезній кількості людей, я побачив, яка у всіх реакція. Якби це була одного, там, двох людей, це не важливо. Там, в стравах не сподобалось, настрій, а це безліч людей. І я зрозумів, що бруньки смородини, листя там ще якесь. Для тебе це якраз про голодомор, про те, що треба було їсти все те, що було неїстівне. Тобі стає дуже не по собі. І сирі гриби у нас ніхто не їсть, і сире м'ясо у нас не прийнято їсти. І багато всього сирого у нас воно веде абсолютно в інші спогади, в інші емоції. Вплив голодоморів існує не лише на рівні вподобань, а й буквально на фізичному. В одній якось із лекцій Роберта Сапольські, це поведінковий біолог американський, в нього є дуже цікаві дані про те, як на генетичному рівні вплинуло на дітей, які були в утробі матері, нестача калорій, коли жінка була вагітною. У неї після народження запит на їжу зовсім інший, пов'язаний з тим, що все, що, умовно кажучи, можна з'їсти, треба з'їсти, тому що я приходжу в світ ворожий до мене. Я приходжу в світ, де мало їжі. Підсумуймо. Виходить, ми можемо деколонізувати навіть деякі наші харчові звички? Так. Деякий час назад у соцмережах дискутували про те, чи може справжній українець продовжувати їсти олів'є. Як на мене, це дуже смішне формулювання питання, і в цьому відео ніхто не буде забирати у вас салат. Але я б радила задуматися, якщо ви їсте його лише на Новий рік. Олена Стяжкіна розповідає, що коли вона писала свою книгу «Смак радянського. Їжа і їдці в мистецтві життя і мистецтві кіно», вона провела опитування серед своїх подруг. Її питання було таким: чи готували у вас вдома олів'є не на свята? Відповідь була ні. І тоді питання: чому не готували? І там почалась така дуже цікава розмова. Ну як же ж, горошок, він же був дефіцитом. Але ж інша казала, та ні, можна ж було і без горошку. Та ні, не скажи. А от, скажімо, у нас яйця дефіцит. Ні, не видумуй, яйця в селі можна було привезти, що так. А от майонез, краєугольний камінь. Але ж уявіть, жінки, які випікали отакого зросту з мене Наполеони. Отакого, да? Ми ж знаємо своїх мам, ми самі себе знаємо. Що ми набити майонезом не могли? Що це така проблема? Ми могли, але ми не думали, що нам можна. Ми просто не думали, що цей салат, в якому картопля, яйце, солоне, і такий чи свіжий можна, да? І що там у нас ще? І м'ясо, да? Чи колбаса. І цей салат не чіпається на свято. Цей салат нам не можна, бо він це така радянська паска, а не салат. Да? Але назву ми всі знаємо сакрального салату. Журналістка Тетяна Микитенко також говорить, що страви типу олів'є використовували приблизно так само, як фільми «Іронія долі» і «Службовий роман» для скріплення і схожості. Це створювало для людей один ритуал. Через олів'є намагалися замінити кутю. Намагалися стерти насправді наші справжні традиції. І більше того, замість них насадити щось, що робить нас єдиним, большим совєтським чоловіком. Цю технологію треба усвідомлювати. І я вважаю, що немає нічого поганого, якщо ви захочете з'їсти салат олів'є, і з'їсте його в будь-який час. Є тривожним той дзвіночок, якщо вам хочеться його під куранти, під річ Путіна, з'їсти на Новий рік. Тому що вас просто привчили, як собаку Павлова, до дзвіночка. І треба усвідомлювати, навіщо цей ритуал був. В світі цей салат називається Russian salad, всі говорять, а ми лише вважаємо, що олів'є – це наше, і ми любимо, Євген, у нас не забирай його, але коли за кордоном тобі кажеш, дайте мені Russian salad, ти такий, Євген був правий, я такий. Одним словом, якщо ми їмо олів'є, то ми їмо Russian salad англійською мовою, щоб просто всі про це знали. Ще один наслідок радянської харчової культури – не знати, що ти любиш їсти, або навіть, що ти не любиш. Олександра Поворозник розповідає про поширений троп у західній поп-культурі. Умовна дитина 3-річка, яка не любить якусь їжу, наприклад, брокколі. Вона говорить, що її батьки дуже здивувалися цій ідеї, що дітям дозволяють вибирати, що їсти чи не їсти.
що їм подобається чи не подобається. Як це? У нас ще часи не було такого поняття, що там брокколі – це фу. Чому це брокколі фу? Ні. Все треба їсти, все треба любити. І в радянської людини навіть в дитячому віці забирали цю можливість через те, що всі їли одні й ті самі якісь пюрешки. І навіть от з дитинства не було можливості щось не любити або любити з їжі, через те, що все одно в шкільних їдальнях або навіть в дитсадках казали, поки всі за столом не з'їдять, ніхто не йде гратися. І це жахливо. Ця культура харчового примусу, вона настільки в радянські часи нормалізувалася, що навіть в людей, народжених після розвалу Совка, залишаються якісь певні установки з цим пов'язані. Є тест для жінок з радянським минулим, теж для книжки. Що ви любите їсти? Спитала я у своїх подруг 40+, 45+. І вони зависли. Мої прекрасні подруги, які можуть зробити Наполеони ростом з мене. Вони зависли, бо вони не мали відповіді на питання, що саме любить вона. Не що корисно, не що можна купити, не що любить чоловік, не що треба дати дітям, не що дієта, що ти любиш їсти. Це домашнє завдання. Подумайте і дозвольте собі все. Навіть якщо виявиться, що це буде бутерброд з ковбасою. Людина має знати, що вона любить їсти. З того моменту починається її звільнення, в тому числі від радянського. Це прекрасна вправа, і я пропоную нам усім разом подумати про те, що ми любимо, а що не любимо їсти. Я свою відповідь напишу в коментарях під цим відео. Напишіть і ви. А також пишіть, яким є ставлення до їжі у вашій родині. Чи впізнали ви щось із історії цього відео, або, можливо, ви маєте власні історії про кулінарію або споживання їжі. Не забувайте про лайк і коментар для цього відео, підписуйтесь на наш YouTube канал і соцмережі Суспільне культура, і вже зовсім скоро чекайте нову серію «Прощавай імперії». Знищуйте Росію всередині себе і побачимось.